Вітаю, сьогодні ми поговоримо про рекрутинг. Зокрема, спробуємо дізнатися, які спеціальності зараз затребувані у війську, підготовку до військової служби та чи можна самому обрати військову спеціальність. В Тернополі відкрили постійно діючий рекрутинговий центр 71-ї окремої єгерської бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України. Перед зі мною офіцер цієї бригади Іван Афонін. Іване, вітаю. Тож, розкажіть про рекрутинговий центр, підрозділ, яких спеціалістів зараз потребуєте? 71-ша окрема єгерська бригада виконує спеціальні завдання вздовж цієї лінії фронту. Ми відзначились в багатьох гарячих точках, де виконували успішно завдання. Ми розуміємо, що мобілізація не є єдиним джерелом формування особового складу. Тому ми хочемо все ж шукати людей, які хочуть служити, які прагнуть цього, які шукають себе за фахом або щось ближче до того, що вони вміють робити і хочуть займатися. Не просто мобілізація, а ТЦК, навчальний центр. Ми дійсно маємо знайти вмотивованих людей, відібрати, поспілкуватись з ними, поспілкуватись з представниками замовників, тобто з підрозділами нашими, зрозуміти, що це дійсно та людина, яка хоче, яка нам підходить, і вже далі її по всіх етапах провести, допомогти їй пройти цей шлях, бо ми розуміємо, що люди перманентно відчувають певний страх, бо це служба в Збройних силах під час повномасштабного вторгнення. Цей рекрутинговий центр покликаний допомагати людям віднайти себе у війську. Спеціальностей зараз дуже багато ми шукаємо. В першу чергу це розвідники-кулеметники, розвідники-гранатометники, бойові медики, водії, фахівці, які потрібні в артилерії і так далі. Список можна продовжувати, там близько 100 унікальних спеціальностей. В тому числі потрібні і тилові, такі як кухарі, такі як майстри з обслуговування транспортної техніки, механіки, електрики і так далі. Тобто, в принципі, якщо подивитись на той перелік посад, які нам необхідно укомплектувати, кожен може знайти свою спеціальність і зробити той, можливо, і нерішучий крок, але назустріч Збройним силам і на зустріч тій бажаній перемозі. Як триває відбір? На що насамперед звертаєте увагу при відборі? Так, вік, спеціальність, можливо? В першу чергу це мають бути фізично здорові люди, без якихось вад, зауважень, бо потім, потрапляючи на десь на лінію фронту, під час стресу, рано чи пізно, це все дасться в знаки. Вік, ми розуміємо, що десь воно корелює зі станом здоров'я, але якщо людина дійсно здорова, і військово-лікарська комісія це підтверджує, і ми візуально бачимо, що це дійсно людина не має в неї очевидних вад, допомагаємо пройти шлях формування особової справи в ТЦК, далі направляємо на навчання на потрібну спеціальність допомагаємо підібрати саме таку, яка близька людині, якщо не до її цивільного фаху, то до прагнень, які людина, ну не знаю, з дитинства відчуває, не знаю, хоч хотіла літати. Будь ласка, є безпілотні системи, є і літальні апарати, і їх підтримка, і ремонт, оснащення і так далі. Будь ласка, людина може бути присутня там, де вона дійсно хоче, дійсно прагне. Хочу запитатися якраз от про фах, який людина здобула в цивільному житті. Так, можливо, наведете якийсь приклад з рекрутингової діяльності. Будь він IT-фахівець, будь він зв'язківець, в підрозділах, які стоять близько до лінії фронту, дуже важливо, перше, завжди тримати зв'язок. Тобто там необхідно налагодити всі канали зв'язку, доступні для нас і недоступні для ворога. По-друге, це безліч інфраструктури, тобто передача даних з усіх пристроїв, які цю інформацію збирають. Тобто це і літальна інформація, і інформація від розвідувальних підрозділів, які необхідно зібрати в одному місці для того, щоб підрозділ був обізнаний, з чим він працює. Безумовно, не всякий айтішник нам підходить. Це такий доволі широкий перелік спеціальностей, але тим не менше його фах, його розуміння дати аналітики дасть змогу зрозуміти і проаналізувати ту інформацію, яку різні підрозділи збирають, агрегують в одному місці. Її треба проаналізувати, видати якісь пропозиції стосовно там майбутніх рішень, і іноді це дуже швидко треба робити, тому це теж знадобиться. Якщо це потрібно, безумовно,
є і фахова підготовка, тобто є підрозділи з кібербезпеки і захисту інформації, які додатково навчають, донавчають, допомагають в адаптації для того, щоб людина зайшла, не просто розгубилася, що мені тут робити. Є певні протоколи, які необхідно знати, розуміти, що, як, які послідовності робити це. В цьому всьому навчаємо. Плюс, потрапляючи в підрозділ, є фахові люди, досвідчені, які вже роблять цю роботу подекуди рутинну кожного дня, вони так само показують, ось наше обладнання, ось що ми робимо, ось завдання, які виконуємо, ось питання, з якими стикаємось. Тобто там, безумовно, на кожному цьому шляху людину підтримують, допомагають їй пройти цей шлях для того, щоб розуміти, що я буду робити, що це дійсно буде корисно війську. Зараз поговоримо трошки про дефіцит кадрів. Яких спеціальностей зараз найбільше потрібно? В нашому підрозділі розвідники-кулеметники, розвідники-гранатометники, артилерія, водії, бойові медики. Це таких от топ-спеціальності, які нам в першу чергу необхідні. Скільки часу триває підготовка, як вона відбувається? Це може тривати від одного місяця до кількох місяців. А іноді навіть людей можемо забрати просто от вітаю, маєте досвід, чудово. Поїхали в частину. Якщо людина має військову кафедру, наприклад, за останні 10 років здобуту, тобто це більш-менш актуальні знання людини є, то така людина може додатково пройти підвищення кваліфікації, тобто оновити, осучаснити свої знання. І вже в залежності від фаху це триватиме там 3-5 тижнів, людина потрапляє в підрозділ. Але все одно на цьому навчання не закінчується в підрозділі. І далі в процесі освоєння нової техніки, нових засобів, які ми використовуємо, це все одно навчання, уже на місці служби, яке не припиняється ніколи. Нам допомагають західною технікою, вона дуже різноманітна, і тому дуже часто людина, яка готувалась бути артилерістом на радянських системах, доводиться донавчатись, перенавчатись для того, щоб розуміти, як працюють артилерійські системи західного зразка. Чому це важливо на перспективу? Бо так чи інакше ми рухаємось вперед, ми рухаємось до НАТО. Після перемоги будемо формувати вже Збройні Сили майбутнього, і нам будуть потрібні ось ті люди, які володіють різноманітними, в тому числі сучасними західними системами озброєння військової техніки, які ми будемо використовувати, вже використовуємо і будемо використовувати. Як щодо оснащення самої бригади, так чи все є? Станом на сьогодні у нас є чим виконувати бойові завдання. Навіть відійшовши на відновлення, ми продовжуємо переоснащувати або ремонтувати, дооснащувати нашу військову техніку і обладнання. Для того, щоб в момент, коли ми виходимо, повертаємось на позиції, ми знову вже були готові максимально виконувати те чи інше завдання. Що стоїть завдання, і там дуже важливо зберегти особовий склад, він висувається туди на певній броньованій техніці, яка в першу чергу зорієнтована на те, щоб вберегти, безпечно доставити, а потім так само безпечно вивезти з місця проведення бойових операцій. Станом на сьогодні ця оцінка може бути високою в процесі бойових дій, вона може постійно змінюватися. Але загалом підрозділ оснащений на високому рівні. А щодо підготовки новобранців, скажімо, чи все є, в яких умовах їх готуватимуть? 71-ша бригада є частиною десантно-штурмових військ, а в нас є окремий 199-й центр навчальний, де готують фахівців всіх спеціальностей, які необхідні в десантно-штурмових військах. Відповідно, оснащення навчальних підрозділів на тому рівні, який необхідний для того, щоб людина, прибувши в підрозділ, розуміла, з чим вона буде працювати. Люди, які прийдуть, будуть підписувати контракт, так, з бригадою чи? Не обов'язково. З тими, хто старше 25 років, ми даємо вибір. Ви можете піти на контракт, ви можете бути мобілізованим в загальному порядку, який сьогодні діє. Для людей, хлопців і дівчат до 25 років контракт в обов'язковому порядку. Наскільки часу підписується перший контракт? Ну, перший контракт, є там певні рекомендації, це може бути 3-5 років. От якщо людина отримала повістку, так, але хоче потрапити саме до вас, який алгоритм дії, чи можливо це? Ми розуміємо, що зараз завершився процес оновлення даних військовозобов'язаними. Ми допускаємо, що зараз можуть бути відповідні дії стосовно виклику цих людей в порядку певної пріоритетності для подальшої мобілізації.
І це може деяких людей спонукати до більш рішучих дій і, зокрема, взяти своє майбутнє в свої руки. Тобто, мобілізуючись в загальному порядку, людина може потрапити будь-куди на будь-яку посаду. Теж будуть враховувати, що людина б хотіла, чим би хотіла займатися, особливо, якщо вона вже проходила службу і має певний бойовий досвід, там трошки буде простіше. Потрапляючи до нас, ми допоможемо з вибором, тобто ми допоможемо людині визначитись, чим вона хоче займатися в нашому підрозділі, навіть якщо це підрозділ, який виконує спеціальні завдання на лінії бойового зіткнення, тобто це можуть бути розвідники всіх спеціальностей. Ми виписуємо людині відношення на конкретну посаду, про яку домовились в процесі агітації. І зрозуміли, що і людина розуміє, що вона буде виконувати, з чим вона буде зіштовхуватись, яке озброєння буде використовувати, які завдання буде виконувати. І коли в нас є порозуміння, ми окей, добре, виписуємо відношення, відправляємо людину в ТЦК за місцем реєстрації, передаємо це відношення і інформацію про ту людину відповідному ТЦК про те, що дивіться, наша бригада завербувала певну людину на певну посаду. Будь ласка, просимо вашого сприяння для того, щоб людина пройшла всі необхідні процедури з оформлення зі збору всіх документів, які необхідні для служби в Збройних силах, пройшла військово-лікарську комісію з відповідним заключенням, і якщо немає якихось обмежень по здоров'ю, які відповідають нашій посаді, далі вона вже відправляється в 199-й центр по завершенню навчання з відношенням до нашої частини. Тобто ми таке допускаємо. І, власне, про це ми зараз налагоджуємо зв'язки з усіма і в межах області, і я думаю, що і за межами області, в найближчих до нас областях ТЦК, для того, щоб всі розуміли, що рекрутинговий центр діє не лише для Тернополя і Тернопільської області, а й для всіх суміжних областей, що не потрібно їхати до Києва, Одеси, там, Полтави, Харкова. Можна поспілкуватись тут, визначитись тут за місцем реєстрації, пройти всі необхідні процедури, відправитись в навчальний центр, бути зарахованим до нас на службу на бажану посаду. Чим забезпечуєте новобранця? Так, все необхідне є. Він буде вдягнений, він буде забезпеченим озброєнням відповідно до його фаху. Що бригада створена на початку повномасштабної війни, чи багато зараз хлопців і дівчат, які от з бригади будуть навчати цих людей? Так, безумовно, багато людей, хто служить в бригаді з перших днів, і, власне, їх досвід – це перше, з чим будуть стикатись новобранці в бригаді. Тобто це перші побратими, наставники для новачка. Тобто він точно не залишиться наодинці сам з собою. І враховуючи те, що він стане частиною певної групи, певного підрозділу, він має певним чином влитись в цей колектив. І ось ці досвідчені, вони будуть йому допомагати ось цей адаптуватися максимально швидко. Чи були такі випадки, що от приходить до вас людина, каже, я хочу вам допомогти, але я не знаю, чим я можу бути для вас корисним? Так, ми починаємо з цією людиною розмовляти для того, щоб зрозуміти, чим вона займалась в цивільному житті, тобто який фах виконувала, які спеціальності, який досвід має. Якщо ми розуміємо, це не зовсім співпадає з тим, що в нас є потреба, тоді ми вже починаємо, скажімо, агітувати на певні посади. В першу чергу, безумовно, це бойові посади. Якщо людина дійсно гарне здоров'я, то це може знадобитись якраз в бойових підрозділах. Ми починаємо з елементарного, що дивіться, у нас є потреба в розвідниках-гранатометниках, у нас є потреба в розвідниках-кулеметниках, у нас є потреба в бойових медиках. І задаючи питання один одному, з'ясовуємо, де людина може бути застосована найкращим чином. І вже доходячи до певного порозуміння, які спеціальності краще, людина може взяти, не знаю, паузу, окей, ввечері поговорили, зранку повернулися. З чим ви визначились, так, мені підходять ось ці спеціальності. Можу уточнювати, ну, орієнтовно, якщо я там, не знаю, в артилерію піду, то з якими видами озброєння я буду стикатись. Хочемо відрізнятись від стандартного підходу мобілізаційного, який використовують центри комплектування. Це в першу чергу безпосередній контакт з людиною для того, щоб сформувати вже під час першого діалогу певну довіру до себе.
І ця довіра, вона має бути в усьому. Тобто, по-перше, ми маємо бути чесні перед людиною на всі 100%. Ніяких байок, ніяких казок, ніяких романтики військової справи. Не потрібно тут романтики. Вибачте, це все ж війна. Там по ту лінію ворог, і нам треба мати холодний розум і чітко виконувати свої завдання, які переді мною стоять. Тобто ми перед людиною цю довіру вибудовуємо. Це такий перший крок. Далі на всіх етапах, які проходитиме людина, ми її будемо супроводжувати, щоб цю довіру підтвердити. Потрапляючи в підрозділ, побратими, які будуть наставниками або посестри, які будуть допомагати цьому хлопцю або дівчині адаптуватися, продовжить цей ланцюжок довіри, і далі вже людина буде розуміти, що це не те, щоб комфортна історія для неї, це певним чином для нас усіх вимушена історія. Мені комфортно з цими людьми, які поряд зі мною, які прикривають мій тил, і яких я, для яких я виконую свої завдання. І ось ми хочемо розпочати з довіри до Збройних сил, до десантно-штурмових військ, до конкретної 71-ї Ігорської бригади і до того підрозділу, в який людина потрапить, мобілізувавшись і підписавши контракт. Крім Тернополя, де ще є ваші рекрутингові центри? Тернополь – така перша ластівка, де ми дійсно започатковуємо рекрутинговий центр з конкретною локацією, з конкретними людьми, з певною інформаційною підтримкою. Далі вже певним чином діють рекрутингові центри або представники бригади, рекрутують, вербують в місті Києві, в місті Харкові. В перспективі ми маємо плани розростись ще по кількох локаціях, ще по кількох містах. Інформаційну кампанію свою ми розгортаємо таким чином, щоб і суміжні області всі могли до нас приїхати. В принципі, Тернопіль географічно доволі вдало розташований, в годині-дві плюс-мінус. Нас можна дістатись з Хмельниччини, з Рівненщини, з Івано-Франківщини, навіть з Львівщини, і є вже звернення, зокрема, з Львівщини до нас, які знаходять нас через сайт або через інші рекрутингові центри, з якими в нас є домовленість про те, що до нас можна спрямовувати певних кандидатів. Чи вже зверталися до вас люди в Тернополі? Ще не було якихось звернень саме тернополян. Проте з інших областей, за нашими контактами або через сайт, який ми поширюємо, вже були кілька звернень. І, власне, зараз у нас є кандидат, якого ми супроводжуємо, і ми все ж сподіваємося, що він до нас все ж потрапить, зробить вибір на користь 71-ї Ігорської бригади. Ми будемо прагнути для кожної людини, де вона не знаходилась географічно, територіально, надати певні переваги порівняно з іншими підрозділами, тобто заохотити служити саме в нашому підрозділі. Я сподіваюся, що в майбутньому наша інформаційна кампанія в соцмережах, реклама в різноманітних ЗМІ дозволить сформувати певний потік кандидатів, з якими будемо працювати. Когось, можливо, ми запишемо в якийсь глибокий резерв на майбутнє з кимось, когось ми доведемо вже, власне, до служби. Що хотілося б ще сказати? В рекрутинговому центрі ми хочемо сформувати певне середовище для спілкування. Ми надаємо консультаційні послуги, ми допомагаємо з вибором. Ми не намагаємось людину якось зобов'язати щось виконувати. Ми точно спрямовані на те, щоб людина прийшла і так довірилась нам, поговорила з нами по душах, як зі звичайними людьми. Де можна знайти інформацію про бригаду і про рекрутинговий центр, зокрема? Ми поширюємо інформацію в соцмережах. У нас є сторінки в Інстаграмі, у нас є сторінки в Фейсбук. У нас є сайт. Вже навіть сьогодні, забуваючи 71-ї Ігорська бригада, у нас в Гуглі вже нас можна знаходити. Плюс ми будемо розміщувати інформацію на білбордах, сітілайтах, поширювати її в телеграм-каналах, максимально насичуючи інформаційний простір, інформацію про нас, для того, щоб з часом люди більш були обізнані. Іване, дякую за розмову. Нагадаю, ми спілкувалися з офіцером 71-ї окремої єгерської бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України Іваном Афоніним. Бережіть себе. На все добре.